Да ладно, это супербот. Всем привет! И вы на канале Мисс Кейт. Вот это поле. Вы в таком домике. Выйди посмотри. Ой, что? Ну, цікаво, як є мода на одяг, так існує мода на ігри. Вони ті пісні зробили, поні, може щось зробити. Напевно, ні, ні. Оперативник, аккуратно на мою пути приймати. Аліна, і сподобалась така собачка. Зараз ми вам її покажемо. Ага, і правда матова, я потрогаю. Вау, вона... Вау, вона матова. Клас, взагалі. Це називається «Моє обличчя», коли мені сказали, що тут там не дадуть іграшки безкоштовно. Да, це точно. Відео з буль-буль-буль-губчики. Ідемо куди? Їдемо в універмаг. Ну, вообще, мы сейчас в автобусе. Где наш маршрут? Мы сейчас будем смотреть. А? Наверное. Глаза. А может, на одну? Да блин. Мы сейчас будем кушать, но боки нам ничего не принесли. Були біля храму, а зараз я не знаю, поки куди ми йдемо. Ми сьогодні з'їли мороженого. Так! Ти плодова ягідна, по-моєму, чи яке? А я з тофі. Подобалось? Ще я. Я віду з ними. Ми зараз вже сіли і скоро будемо їхати. 4 ми їдемо. 9. Тільки на заправку. Їдемо, ми скоро вже будемо. Люди, кому поки ми їдемо, ми скоро будемо. Ти хочеш сказати, я прям? Ти маєш. Рядом з тобою, не могу бути з собою. Єбой, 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 єбой. Это мои, конечно, да. Обязательно. Это Никитины наушники. Ну что, сломались? Я, а как их включать вообще? Эдсук Шанель, Эдсук Кагуч, она круче твоей, круче всех тех сучек.
Сук модель, три подруги для куч. Это сук Шанель. Деньги сыпятся с небес, тебе нравится. Помоги мне прямо сейчас.